Красота ж. Ну, красота. Ольга Сабліна показує свій сад фундука. На 3 гектарах землі жінка вирощує близько 1000 кущів. Займається цим 9 років. Вирощувати фундук повинні всі дачники, всі селяни, тому що культура просто унікальна. Зима, переходяща в літо, заморозки мінус 7, жара плюс 41, дощів немає. Орехи є. Перші 600 саджанців, пригадує жінка, тут вона посадила у 2015 році. У 2019-му всі вимушено вирубала через зараження шкідниками і одразу ж почала відновлювати сад. Вот этим кустам, вот этим, это им по 5 лет. Вот этот ряд, вот этот. То есть я постепенно досаживаю. У меня не хватило денег, чтобы сразу посадить все 3 гектара. Я купила саженцев на гектар, а теперь я их постепенно саживаю. Минулого року жінка зібрала з них перший врожай – 160 кілограмів горіхів. Всех хватило накормить и еще повезти на базар. Я надеюсь, что в этом году у меня уже что-то посерьезнее должно быть. Первая ветка – 4-5 год. Иногда даже на 3-й, а весь куст уже начнет плодоносить, ну, так, хорошо, это год 8-й. Рослина дає плоди протягом 150 років. Жінка показує кущ, на якому вже у наступному сезоні будуть перші горішки. Сразу появляються по осені мужські сережки, а весной они удлиняются, распушиваются, там получаются тычиночки, с которых пыльца летит. Женские цветочки отдельно вообще, они даже не на этих почках. Это малюсенькие, красненькие цветочки, они буквально ну, 2-3 миллиметра. Если появились вот такие сережки вот по осени, то значит на весне у вас уже будут орехи. Нині у саду Ольги Сабліної ростуть 4 сорти фундука – каталонський, гале, варшавський червоний та трапезунд. Всі 4 сорти, вони зовсім всі різні. Це можуть бути вкусові качества, це може бути товщина скорлупи, це може бути жирність ореха. І це все різні параметри. Положите на руку, щоб було видно, який він огромний. А тепер відкривайте, він вже, в принципі, спілий. Трапезунд саме дає плоди. Його ділиця фермерка привезла з рідного Криму у 2014 році. У березні 2022-го під час окупації вже Чернігівщини російські танки були за кількасот метрів від її саду. 14-й рік захватили Крим росіяни. Я надумала садити фундук. Думаю, ну хто його знає, що в головах у тих росіян? Приедут танками, мне тут покатаются, и шо, и им же ничего не скажешь. Ну, приехали они вот это в 200 метрах от меня, ну, кинули мне сюда мину, ну, осталась дырка, ну, они уехали. Зараз Ольга Сабліна працює над облаштуванням системи крапельного зрошення і мріє, аби фундук ріс на кожному українському подвір'ї. Посадив сад фундука, ви робите інвестиції своїм дітям, внукам, правнукам, праправнукам, і всі вони будуть збирати урожай з вашого саду. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.